Ну, а тим часом ЦВК опрацювала вже майже 94% електронних протоколів. За попередніми підрахунками, на позачергових виборах сформувалася стійка п'ятірка партій, які проходять до парламенту 9-го скликання. Попереду поліцила «Слуга народу». Її потримали більше як 43% виборців. На другій позиції – опозиційна платформа «За життя». За неї свої голоси віддали понад 13% українців. Більше 8% проголосували за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Лише на 6% відстає «Європейська солідарність». І майже 6% виборців підтримали партію «Голос». Завершити підрахунки за електронними протоколами у Центрвиборчкомі планують уже сьогодні, а оголосити офіційні підсумки виборів – до 5 серпня.